разом з надією. Отож, друзі, всіх вітаємо, хто тільки не знову до нас доєднався. Uh-huh. Як ми вже анонсували трошки раніше, сьогодні в нас в гостях буде Михайло Староста. Хто ж це такий? А це пастор і любитель походів, особливо таких гірських. Вітаємо вас! До речі, одразу побачила, знаєте, аватарку в соцмережі. В горах стоїть весь в костюмі. Одразу зрозуміло, до кого телефонуємо. Та, Михайло, вітаємо вас, доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви? Як ваш настрій? Чи в безпеці ви зараз? Доброго дня. Зразу, коли ви мене так представили, як гори і все, зразу серце радіє, тому що дійсно це моє життя. І радісно навіть говорити на ці теми, коли йде питання про ліс, гори і відпочинок. Я разом з вами. Чути. Я разом з вами. Я також дуже сильно люблю і ліс, принаймні, бо я сам з села і все своє життя не те, що в лісі, просто в селі провів, але часто гори, в лісі бував. Ой, це класно, насправді. Я скажу чесно, мені ближче море, але коли воно оточене горами. Так. От. Пане Михайло, продовжіть речення. Для вас гори – це що? Розкажіть нам, що для вас є гори? Я думаю, що гори – це, в першу чергу, це життя, скажімо так. Mm-hmm. Школа, відпочинок, спілкування з Богом, тренажерна зала. Я навіть не знаю, багато можна говорити, але це дійсно, це є життя. От таким словом хочу сказати, гори – природа, Богом дана людині, це для мене, це є життя. Амінь, раді це чути. А розкажіть, будь ласка, як часто ви взагалі ходите в походи? І якщо більш детально, то скільки тривав ваш найдовший похід та найкоротший? Ох, такі теми ціпляєте, що тут можна говорити. Ми готові слухати. Походи, як за стандарт, у нас є два такі довгі походи. Для мене це довгі. П'ятиденні, шестиденні походи два рази на рік. Це весна, осінь. Два-три походи – це двох-трьохденні зима. Uh-huh. От дві ночівлі або одна ночівля взимку. А інші походи у нас такі одно-двох день в таборах. Це я навіть не рахую, тому що це зазвичай. І грибні походи, коли це сезон грибів. No. Також це для мене найкраще. Це само собою. Це має бути, таке щось на кшталт святого для гриболюбів, знаєш. Славко, ніколи не ходила збирати гриби, чесно, взагалі, ніколи в житті. Я спочатку ходив, поки не побачив гадюку біля гриба і налякався, і від того часу у мене фобія. Бачиш, а декого, до речі, це не зупиняє, люди продовжують ходити в походи, отримувати від того задоволення. Пане Михайле, розкажіть, де ви встигли вже побувати, і чи є у вас якісь улюблені місця для походів саме в Україні? В Україні, майже Карпати, скажімо так, всі основні маршрути, які є зарекомендовані собою, пройшли давно вже їх. Всі інші маршрути по Карпатах я вже сам для себе якісь створюю, щоб якісь умови були більш складніші. Тому що, якось не маю звички ходити два рази тим самим шляхом. Mm-hmm. Навіть повертатися постараємося якимось іншим маршрутом. Mm-hmm. Межі України, Австрія, Словакія були. Клас. Трохи Румунія. Гарно. Австрія найбільша, це вершина була моя. Це ми з моїм другом Андрій Савін. Такий хороший мій друг, він помер вже. Ось, і ми з ним були на Гросглокнер 3798 метрів. Ого. Майже 3800. Ого. Це скелисто, це альпінізм задіяний. Краєвиди дуже гарні, дуже гарні. Всюди є краєвиди гарні. А є якийсь такий саме особливий похід, який вам запам'ятався на все ваше життя? Можливо, там були якісь перешкоди або пригоди, які сталися? Поділіться з нами, якщо є таке. Не можу сказати, бо кожен похід, він має свою якусь таку ізюминку цікаву. Випадки якісь такі, якщо ми коли збираємося в походи, тоді ми пригадуємо, хтось прямо, ти пам'ятаєш, що там було. А такі більш цікавіші для мене, можливо, це коли десь поблудили були, скажімо, в тумані, в якійсь такій мріяці, де заблукали, так, добряче були. Можливо, це згадується так, щоб на наступний раз не попадати в таке. Але,
цікаві моменти різні. З кожного походу можна згадувати дуже багато чого. Якісь моменти, якісь там, навіть сонце, коли спалить людину, теж думаєш, люди добрі, а це так можна було? Ну, я вам скажу, як людина, яку в поході якраз спалило сонце, я була в походах кілька разів в житті. Останній мій похід був на ескалізі Бурум, в Криму ми піднімались, ходили в долину Привидів, там багато де побували, дуже класно було, але пам'ятаю, що я по наївності, всі йшли в куртках, а я в футболці. Ти думала, тебе це не мене? Так, і ми піднялись на вершину гори, і я пам'ятаю, як на вечір я майже не відчувала рук, воно так пекло. Ну, але мені здається, всі новачки допускаються якихось таких помилок. Ну, бо я вже сиділа і думала. Я спочатку не зрозуміла, що це в мене сонячний опік, що це взагалі відбувається. Ну, бо не очікувала такого повороту. Я як згадав це відчуття, у мене аж сльози на очі навернулись. Не плач, Славко, все буде добре. Але от загалом, Михайло, поділіться, будь ласка, от чи допомагають вам знання з правил виживання в екстремальних умовах? А я впевнена, що ви точно маєте досвід в цьому плані, от завдяки гірським походам. Чи допомагають вам ці правила якось справлятись із сучасними труднощами? Наприклад, там, коли пропадає світло, чи зв'язок, чи тепло, чи вода врешті-решт. Я пам'ятаю, як я в поході з пляшки милась. Звичайно. Я кажу, кожен турист, який дійсно пройшов вже якийсь період свого життя по горам, по різним, скажімо, таким складним масивам, він уже практичний до цього життя і складного життя. Він навіть, йому не проблема помитись цієї фляшки, да? Якоїсь нагріти води не проблема, як вогнище розпалити. Навіть після цих опіків сонячних, да? Бере просто зубну пасту, він намазує тіло і все пропадає. Ніхто не вірить, але це працює, але це і дуже факт, добре так? працює. Так, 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 це точно. Так. І багато таких, навіть коли вже прийшов цей період виключання електроенергії, світла, в кожного туриста він є вже ці ліхтарики на акумуляторах. Так, я, до речі, до сих пір використовую. Да. Машина в кожного з нас, є такі дрібнички речі, які, ну, в будь-який момент вони пригодяться, і ми знаємо, що вони пригодяться. І коли стає якась криза, раз, і тут виходить ситуація, і дуже легенько, швиденько. Ну, це я думаю, дуже практична людина, яка живе так гірським життям або туристичним життям. Мені здається, знаєте, ще один от такий похідний момент, особисто я за собою помітила, знаєте, питання другого дихання. Коли ти йдеш, розумієш, що в тебе не вистачає сил, а треба йти далі, і той рюкзак тебе переважує, а ти продовжуєш іти. І мені здається, що от в сучасному житті, коли тебе в 10-й раз виключають світло, ти там не встиг щось зберегти, коли друкував, чи якісь такі моменти, ти видихаєш, розумієш, що треба продовжувати жити далі, працювати далі. Рухатись далі. Без варіантів. І воно насправді дуже загартовує. А от розкажіть, будь ласка, Так. Ви продовжуйте, Михайле. Ну, яка навіть по цій темі, що навіть жінка питає, ну, як ти можеш бути такий спокійний? Ну, якийсь спокій є, тому що людина знає, ну, світла нема, там, ну, і якось перебувається тим там теплом чи щось інше. Це не страшно, тому що хтось привик уже до гіршого, скажімо так. Це правда, правда. Так. Звичайно. А скажіть, будь ласка, таке питання для наших слухачів. З якими складнощами, в першу чергу, може зіткнутися недосвідчений мандрівник, або можете ще назвати додатково такі основні речі, які мають бути в рюкзаку у цього початкового мандрівника, який збирається саме в гори? Угу. Перше застереження – ніколи сам не йти. Якщо ти новачок, ніколи сам не йти, тому що, ну, дійсно, це... Тим більше, якщо ти не вирішиш селі під горами, ну, краще не робити цього. Обов'язково треба знати, куди ти йдеш, хоча б подивитися цю карту, топографічну, рельєфну карту, щоб, ну, хоча б розуміти, ну, куди ти йдеш. Mm-hmm. Взуття – це взуття основне. Якщо в тебе ноги запечуть і ти не зможеш далі йти, ну, це проблему ти сам собі створиш і всім, якщо так і є. Ось, рюкзак. Обов'язково мій дідусь із бабусею навіть казали, кусок хліба, сине, ти завжди маєш мати в сумці. Кусок хліба. Тобто ніколи без куска хліба не йти. Я би назвала без шоколадного батончику, який дає енергії, бо я пам'ятаю, я тільки так в походах і виживала. Особливо, коли стає погано, шоколад або какао, таке дуже солодке, воно правда рятує. Дивіться, пане Михайло,
перепрошую. Наша слухачка Ганна Ангел пише: «Жаль, що я не ходила в гори. Не так пристосована до важких умов. Що би ви могли порадити отим людям, які, власне, хотіли би піти в гори, але бояться, бо не пристосовані, як то кажуть, як пані Анна сказала, до важких умов? Просто перебороти страх, чи є якась спеціальна підготовка для такого рішучого кроку?» Підготовки, можливо, страх треба перебороти і бажання піти. Все-таки налаштуватися один раз і постаратися піти з групою, яка ну, вже там ходить постійно, з ними домовиться, хай проконсультують, підберуть все, що треба, які речі собі треба. Один раз тільки попробувати. На наступний раз ця людина зможе сама собі адекватно сформувати рюкзак, одежу, все, що потрібно. І вона дійсно стане вже практичніше, тому що вона зрозуміє. Ну, холод – нормально, вітер – теж, світло – теж, можна в темряві, можна так і без того, і цього. Тобто один похід, він робить такі великі перевороти в житті людини. Тільки не боятися. А от, власне, мені здається, що багато з новачків, хто боїться, одна з причин, один зі страхів – це заблукати в горах. Я думаю, бояться, певно, що піду зараз у гору, заблукаю, і все, пропало. Чоловік без жінки, діти без мами, або там навпаки. Які би ви могли дати поради? Що робити, якщо ти заблукав у горах зимою? Якісь алгоритми, можливо, є спеціальні або поради від вас? Якщо зимою краще взагалі не блукати, тому що дійсно проблема. Я в своєму житті блукав, ну, 4 рази, скажімо так, 3. В основному було в мене так, що навіть це не зима, блукав і повертався на місце те ж саме 3 рази. Ну, тобто коло ходили, друге і третє коло зробив. Це була Мряка, це я пішов на гриби, пішов. І отак на одну галявину, де був кінь, я 3 рази на цю галявину виходив. Тобто я тоді зрозумів. Краще помолитись, попросити Бога мудрості, як краще вийти з цієї ситуації. Тобто Бог в мене на першому місці в всьому. Коли ми починаємо похитити, Бог є на першому місці. Я рекомендую всім звертатися до Бога, просити мудрості. Інша сторона людського фактору, ми маємо знати, куди ми йдемо, який масив нас чекає, тобто який рельєф. І те, що я зараз всім кажу, якщо зима, людина має зрозуміти, чому багато гинуть в горах, блукають і не знають, як вийти. Не складно. Наші Карпати – це не великі Карпати. Тобто, любий перший якесь поселення, село, хутір, да, само віддалено 20-25 кілометрів максимум. Тобто, людина має зрозуміти, це має велике значення. Якщо є 20-25, хай би 30 кілометрів, вона має зрозуміти, вона зможе їх пройти в будь-якому випадку. Хай би це доба, але вона пройде. Коли вона розуміє, тому що приїжджають київські, попали в якусь халепу, і вони не знають, а що за хребтом тим є, скільки кілометрів то. Все. І це паніка починається. Я кажу, знайте, що нема. Максимум 15 вам прийдеться пройти кілометрів. Ну, я так дивлюсь по горах, скільки я пройшов. Всюди перші села, населені пункти, докуди ріка виводить, 15-20, ну хай би 25 кілометрів. Це, ну, якщо людина цього розуміє, вона не боїться, вона розуміє, що скільки їй часу потрібно для цього пройти, і вона його пройде, тому що є ціль, куди йти. Прекрасно, дякуємо. Ну і телефон обов'язково, зима, телефони замерзають акумулятори, ну це теж треба знати. І сірник, це обов'язково має бути, щоб ти знав, як вижити в цьому, ну зігріти. Добре, це точно, так. А дивіться, а якщо раптом немає сірника, а зігрітись треба, можете дати пораду, як же ж розпалити отой вогонь, без, можливо, якщо немає підручних засобів? Або промокло, так, наприклад, підсоріли, таке в мене бувало в поході. Складне запитання, чесно скажу, скільки разів ми пробували запалити тими методами, які рекламують, розказують, не вдавалося. Тобто натерти якусь там палку-опалку ні в кого не вийде. Треба дуже довго це робити. Кажу так, як є від щирого серця. Можливо, я не пробував. З склом не ходив, з якимись там інакшими хімічними, ну не ходив, не робив. Сірники завжди у мене є. Запальничка є, і завжди вони в полиетиленових мішках. Я зрозуміла. Ну, тільки так. Один сірник, мені достатньо один сірник, але він в мене є. Багато мені їх не треба.
але один має бути. Дуже дякуємо, Михайло. І от, можливо, наостанок, якщо людина не орієнтується на місцевості, а в неї немає карти чи компаса. Або телефону. Або, от, а це основне. Там, де не скаже, через 5 метрів поверніть направо за тим деревом. За тим та дубком. Розкажіть, будь ласка, як зорієнтуватися? Що взагалі робити, якщо ти от не розумієш, де ти? Ну, скажімо так, якщо це Карпати стосується, в Карпатах то простіше, тому що є вершина, є урочище, скажімо, ущелина, спускатись до ріки, угу, і вниз рікою. Кожна ріка виводить до населеного пункту. Кожна ріка, ого, виводить до населеного пункту. Як мудро. Тобто зима, я раджу спускатися в ріку і тільки рікою йти в напрямок течії, куди течія, туди йти. А літом, рекомендую йти хребтами, тому що там легше буде проходити, тому що, ну, нема з тих зарослів і тому подібне. Хребтом, і як хребет іде, так ним іти вниз, і кінцевий результат, він все рівно прийде на низ і прийде саме в поселення. Зимні варіанти. Так, взимку тільки до джерела і вниз джерелом все. Дякуємо вам, любе, пане. Вийде. Дякуємо, пане Михайле, за ваші цікаві відповіді. Нам було з вами дуже цікаво. А скажіть, може ви маєте якесь побажання нашим слухачам наостанок? Що би ви хотіли сказати зараз в прямому ефірі? Слухачам? Ну, якщо є підлітки, діти, давайте їх в клуби слідопитів. Дуже цікаві клуби, де навчають практичному виживанню, не просто навіть в лісах, в будь-якому практичному щоденному житті, дуже хороші поради. І ці відносини з Богом, вони найкращі є, тому що дійсно гори, природа Богом створена, він є наш творець. Знаходьте час, щоб відвідати, знайти це спілкування з Господом і відчути це задоволення, мир, спокій і насолоду від того, що Господь, ну, я думаю, подарував це людству, як гори, ліс, природа, де його видно творчу руку, де його видно унікальність і піклування про людину. Це точно. Дуже раджу, дякуємо. Всім. Та дякуємо, Михайло, підписуюсь під кожним словом, як наставник в клубі слідопитів. Та бажаємо вам Божих благословень, бажаємо вам ще багато класних походів, які би вас зарядили, і ви б отримали просто масу класних позитивних емоцій. Безпечних походів. Так, безпечних походів. Ну і загалом бажаємо вам міцного здоров'я і миру. Миру як на серці, так і за вікном. Друзі, а я нагадую, що з нами був Михайло Староста. Це пастор і величезний любитель походів, таких гірських походів, досвідчений мандрівник. Дякуємо, пане Михайло, що ви були разом з нами. Друзі, ну а ви не перемикайтеся. Не перемикайтесь, бо ми далі, в нас ще багато цікавої інформації. Залишайтесь на радіохвилі. Прагни до мрій разом з надією.